Заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України та тренеру вищої категорії Миколі Колчину 66 років. Близько 40 з них він присвятив вихованню молодих спортсменів. І в спритності їм не поступається. Во всех видах спорта есть что-то, а в дзюдо есть все. Сейчас у меня учеников сейчас мало, их 38 детей, остальные в онлайн-режиме, поддерживают связь по всему миру, еще столько же. У меня где-то около 100 человек всегда были группы наполненные. Кёсуки, коничива! Коничива! Аригато! З Миколи Колчина бере свій початок Покровська школа дзюдо. За 40 років нею підготовлено 4 майстри спорту міжнародного класу, 45 майстрів спорту України, більше 400 кандидатів та 13 призерів світових та європейських змагань. Понад 20 вихованців працюють тренерами та продовжують передавати свій досвід. Серед них Антон Дугельний. І ми, як його вихованці, продовжуємо цю добру справу, тренуємо дітей, їздимо на змагання. Завдяки дзюдо діти навчаються бути вихованими, чемними, дисциплінованими. Тренування зазвичай динамічні та вміщують різноманітні вправи для розвитку гнучкості, координації, силових та аеробних навичок. Тут вихованці розвивають м'язи, покращують стійкість та загальний тонус організму. Бігаємо, пригаємо, научимо нові прийоми, таке. Тренера хороші, підтримують. Дзюдо розвиває нашу гибкость, силу. Я занимаюсь 6 лет дзюдо, и я очень доволен, что выбрал именно этот вид спорта. До того ж, дзюдо допомагає концентрувати увагу, керувати своїми емоціями в стресових ситуаціях, стратегічно мислити та швидко приймати рішення, а ще виховує в учнях принципи чесності та пошани. Я пішла на дзюдо в 13 років, думала, це буде вже пізно, але ні. І зараз вже півтора року займаюсь. Я можу себе захистити, впевнена в цьому. З нагоди 40-річчя школи дзюдо тренерам та спортсменам подякували за витримку та побажали подальших успіхів. І від міської військової адміністрації Віталій Щербинка вручив пам'ятні нагороди та відзнаки. Не одне покоління виховувалось на цьому виді спорту. Хочу побажати, щоб і надалі цей вид спорту розвивався, приносив високі спортивні результати і допомагав нашим жителям, мешканцям громади займатися фізичною культурою та спортом. Ці хлопці та дівчата – справжня команда, що готова відстоювати інтереси, як кожного окремо, так і спільні, виборюючи нагороди на змаганнях різного рівня.